На цю сторону треба перевернути. Від машини відійшли! Від машини відійшли! Від машини відійшли! Від машини відійшли! Сіло покажи! Добрий день, народний депутат Єгор Соболєв. Ми вас заповнили з нового момента, коли ви за нами їхали. Катались за нами. Ви з поліції. Можете показати посвідчення? Служба безпеки міста Києва. Оперативно-слідча група. А звідки ми цього хлопця знаємо? Стоп, спокійно. Звідки ви його знаєте? Ані за нами їхали. Їхала от форка. Він за нами їхав, блядь, слідив за нами. Назад, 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 назад. Назад, це їхня робота. Назад. Хлопці, назад. Спалили салон. Це машина, що за нами. Я розумію, ну це їхня робота. Назад, назад, назад. Назад йдемо. Дорогу звільняємо, дорогу звільняємо, дорогу звільняємо. Звільняємо дорогу. Давай, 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 поехали, Слухайте, хто хоче сісти в тюрму за машину оперативників, яка нічого вам не зробила і не може зробити, придумайте кращий привід. Ви нам потрібні на волі зараз, для того, щоб розбудити людей і робити важливі операції. А не на перев'язаних СБУшників нападати, які нікому не потрібні. Він не про то. Він говорить про то, що... Не, я понял. Не, я понял, просто, що вони перепугані, такі нещасні. Вони справді перелякані і нещасні. Вони нам нахер не потрібні. А тільки ж такі перелякані людей. Тільки вони ж такі, да, от ці перелякані. Тільки якщо б один із нас попався туди, вони б не були перелякані. Ми зрозуміли їх на нас, тільки що товариша Гараєва воював, сигналі їх. А сейчас показывают по каналам Пинчука, что он не воевал, и он негодяй, и прочее, прочее. Печик, медведь. Финальник будет. Финальник будет.